Дудлінг – так зветься техніка, в якій працює Єва Годована. Власне, дівчина може вважати таку писанку авторською, бо до цього ніхто не здогадався наносити малюнки чорною тушшю саме на пасхальні яйця. Фантазія. Так, ну, авторська, там малюю такі писанки, а щось свого додаю. А цим дівчатам до вподоби мальованки в стилі петриківського розпису. Жанна і Настя вправно й хвацько та без жодної похибки наносять фарбу на яєчну шкаралупу. І за якусь годину виготовляють з десяток мальованок. Це так якби ази петриківського розпису. Це воно називається горішок. Воно мені легко дається і так якби... І гарно. Да, гарно виходить. У подібному стилі виготовляла мальованки й Настина бабуся. Мабуть, не помилимося, коли назвемо її стиль зіньківським розписом. Вона додавала більше свого авторського. Вони теж були на чорному тлі? Так, і на синьому. Гуртківці дають волю своїй фантазії, привносячи в прадавнє мистецтво чимало свого. Є пісеньки, які я сама придумала, є пісеньки, які я перемалювала. Оцей малюнок, наприклад, ви де взяли? Це сама я. А цей десятикласник взявся робити крапанку. Школяр упевнений, таке оздоблення найдавніше, бо його прапрабабуся з-поміж інших писанок виготовляла й такі. Можете сказати, що ви вже досягли певного рівня? Ну, початкового, певне, адже до професійного рівня ще ого скільки. Але вам подобається? Так. Прапрабабуся Владислава – прабабуся керівника гуртка Галини Бернацької. Майстриня каже, її уміла родичка виготовляла писанки не лише для всієї своєї родини, а й для всього села. Замовлення жінка починала виконувати одразу після Різдва. На превеликий жаль, секретів писанкарства майстриня нащадкам не передала. За одну лишень знайдену в оселі писанку в радянський час родину могли покарати. Наша культура – це щось унікальне. Наскільки вона багата, наскільки вона навіть, можна сказати, що занедбана. Радує те, що діти бажають вчитися. Сама Галина Бернацька, виготовляючи писанки, ніколи не додає до візерунків чогось свого. Вона вважає досконалою систему символів, вигадану нашими пращурами. І чим більше вивчає знаки на писанках, тим більше в цьому пересвідчується. Це ще давній такий праслов'янський оберіг, це ціла система символів, така от своєрідна молитва, тому що вони ж створювали ці символи на догоду різним богам, природним стихіям, намагаючись задобрити їх. Із писанками пов'язано чимало народних повірів і легенд. Знають їх та поважають і в Зінькові. Про деякі дивіться в програмі «Село і люди» на початку наступного тижня.